Шановні студенти, в нашому університеті будуть проводити змагання по що, де, коли. І в команді нашого факультету не вистачає одного гравця. Тож, кому цікаво, звертайтесь до мене після пар. Та кому це цікаво? Це змагання для лохів і задротів. Обі не можна говорити лохи і задроти. Це погано для карми. Але ж ти тільки що сам сказав. Обі, через тебе я реінкарнуватися у жука гнойовика, але я з тобою згоден. Інтелектуальні змагання – це для задротів. Заходьте. Юрій Іванович, я прийшлась по групам, але, на жаль, бажаючих нема. Погано. Погано. Але раз уж ви тут, дозвольте вам представити капітана команди факультету, по що де коли, Ванеса. Чого, що ти робиш? Записуюсь у команду що де коли. Мені сподобатись Ванеса. Чувак, ти її бачив, це не твоя ліга. Скоріше, у Шакіла Аніла другий раз у кар'єрі вийде забити трьохочковий, ніж у тебе з нею вийде замутити. До вас зайшов голий Богдан? Та миша! А, хріново вам. Тім, вбий її, будь ласка. Я що, схоже на кіллера? Тепер схожий. Де спіна? А? Я нікуди не піду. Тим паче, мене ще мультик Томі Джері навчив, що вступати в конфлікт з мишами – це тільки гірше собі робити. А що мені робити? Мені дуже потрібно потрапити до кімнати. Будь ласка. Добре, Шаолінь, я тобі допоможу. Але ти мені за це влаштуєш тиждень Англії. Як це? Будеш називати мене сер і робити чай. Добрий день. Викликали? Заходьте. Кібібі, у вас проблеми з навчанням. Вам потрібно перездати 3 предмети. І на це ви маєте 5 днів. 5 днів? Ну, будь ласка, пожалійте. А ви знаєте, що я вас вважаю самою класною з усіх, хто працює в цьому університеті? Приємно таке чути. То скільки у мене є днів? 3 дні. Ненавиджу підлиз. 3 дні? Але ж це замало часу. Для того, щоб зібрати свої речі, достатньо. Юрій Іванович, а як мені потрапити у команду що, де, коли? Ой, навіть не знаю, Джаганат. Потрібно мати вищий бал по всіх предметах. Виграти хоча б 3 олімпіади. Зробити якесь наукове відкриття. Розщепити хоча б один атом і бути лауреатом Нобелівської премії. Жартую, ти в команді! Ох, яка вдача! Не дарма я вирішити одягнути свої щасливі трусики. До речі, команда збереться в аудиторії через годину. О, дякую, я вас любити. Привіт, до побачимось. Таке враження, ніби поспілкувався з Google-перекладачем. Обі, ти плачеш? Тебе хтось образив? Та ні, я просто апельсин ріжу. Це не цибуля. Коли ріжуть апельсин, не плачуть. Та тут просто ще 2 апельсини, і я просто подумав, що то його родичі, і мені його так... Шкода стало. Обі, кажи, чого плачеш, бо зараз будеш заново плакати.
То в мене з навчанням проблеми. Мені треба за короткий термін купу предметів перездати, а інакше мене виженуть. Так сиди і вчи. Якщо тебе виженуть, я тебе приб'ю. Як класно, що в мене є дівчина, яка вміє так підтримувати. І попроси старосту, щоб на наступній парі мене не відмічала. А ти чого на пару не йдеш? Та один лох собі у тарілку таргана підкинув і сфоткав. Хоче грошей, щоб не викладати фотку в Інстаграм. Шантажувати вздумав. Якщо не видалить фотку, у меню з'являться бичачі яйця. З мишею покінчено, як і з дзеркалом, лампою і половиною косметики. Та пофіг. Дякую, Тім. Що значить «дякую, Тім»? Дякую, сер. Значить, роби мені чай, а я поки що віднесу дохлу мишу туди, де її місце. На цвинтар? В кабінет замдекана. Тім, а куди ти несеш коробку з моїм хом'ячком? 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 Так. Мені вранці подарували хом'ячка. Я бігала в зоомагазин йому за будиночком. А там немає хом'ячка. Угу. Я просто виношу пусту коробку на смітник. А де мій хом'ячок? А з ним Тамара пішла гуляти. Нащо? Ну, щоб він попісяв. Покакав на вулиці. Господи, це ж не собака. Хом'ячків не треба вигулювати. Подзвоніть терміново Тамарі, хай вона принесе його додому. Угу. Привіт, я Джагадат. Шостий учасник вашої команди. Привіт. Сідай швидше, ми якраз починаємо тренувальну гру. Отже, увага. Перше питання. Якого зайця неможливо підстрелити на полюванні? Час пішов. Джаганат відповідати. Ого, нічого собі. Ти впевнений, що ти знаєш правильну відповідь? Так. Отже, зайця, якого неможливо підстрелити? Милий. Милий зайць. Милого зайця не хочеться підстрелювати. Що? Правильна відповідь – сонячний зайчик. Сонячного зайчика неможливо підстрелити. І ваша команда програє 1-0. Джаганат, куди ти спішиш? Перш ніж відповідати, треба спочатку порадитись з командою. Ах. Угу. Наступне питання. Яку туфельку не зможе носити жодна жінка? Час пішов. Мені треба з вами порадитись. Кажи. На моє весілля тато хотіти пошити мені костюм золотих ниток. Золоте мені, звичайно, йде. Але гадати, що це занадто. Порадьте мені, як бути? Ми взагалі-то зараз вирішуємо, яка туфелька. Ха, яка туфелька без різниці. Якщо буде золотий костюм, на туфелька вже ніхто дивитись не буде. Час вийшов. Але ми не встигли придумати відповідь. Нам трішечки завадили. І ваша команда програє 2-0. Джаганат, це все через тебе. Угу. Я порадитись, як ти казати. Джа, слухай, давай ти зараз підеш в інтернеті подивишся гру «Що, де, коли». Вивчиш там правила і повернешся. Гаразд? Ось, як ти й просив, маленька камера для прихованої зйомки. Я сподіваюся, її на мені не помітять. Повір, не помітять. Як ти думаєш, ми її з магазину техніки винесли? Добре. Беру. Чуєш, а тобі для твоєї місії цей міксер не знадобиться? Ні, дякую. Блін, на що ми його крали? Треба було телек винести, телек. Навіщо ти сказав, що хом'як у Тамари? А що мені було робити? І взагалі, як ти зі мною розмовляєш? Ти придурок, сер. Коротше, ти зараз ідеш в зоомагазин і купуєш такого самого хом'яка. А з цим що робити? Його не можна тут лишати. Ти права. Поховаєш по дорозі в зоомагазин.
Окей, окей. Я сам поховаю. Ще раз добрий день. Маєте вільну хвилинку? Я маю. А у вас вона звідки? Ви вже все перездали? Ще ні. Але в процесі підготовки я читав книгу, яку написали ви. І був приємно вражений, скільки корисної інформації можна з неї почерпнути. Знову підлизуєтесь. Тепер у вас 2 дні. Вікторія Романівна, я не підлизуюсь. Я просто хотів би купити у вас партію ваших книжок і відправити в школу на батьківщину. Так вона ж українською. Так у нас в Африці школа з поглибленим вивченням української. Ну, ми ж все одно потім всі до вас їдемо вчитися на медиків. Ну, добре. Скільки ви хочете придбати книжок? 50 штук. Скільки це коштуватиме? 2000 гривень. От, будь ласка. Добре. Я завтра розпоряджусь і вам видадуть книжки. Дякую. Ви ж розумієте, що вам це ніяк не допоможе вирішити питання з навчанням? Так, так, я розумію. Не допоможе. Цей биточок, що із золота. Богдан, привіт. Джа потрапити до команди що деколи. О, вітаю. Та немає з чим. Я вже знати правила, але не знати, як відповідати. А мені треба вразити Ванеса. А як я допоможу? Я ж не курси англійської з метро. За день тебе не навчу. Не треба вчити. Треба підказувати. Один навушник у тебе, другий у мене. Ні, Джагана, це не чесно. Я ніколи на таке не погоджусь. Замовляй все меню. От чортяка. Знаєш, як мене вмовляти. Емі! Дивись, кого я тобі принесла. Ось, Тома просила передати тобі. Мій Джері. Привіт, маленький. Він у мене такий розумний, такий хороший. Я його обрала з 20. Він найкращий. Більше без мого дозволу його не беріть. Нафіга ти приніс цю коробку? Не міг у ній поховати? Тут така ситуація. Хом'як воскрес. Я його, походу, просто приглушив. Все, Вікторія Романівна, вам кінець. Зараз я змонтую відео так, що виглядатиме, ніби ви, шановна, берете в мене хабар. Чуєш ти, суперзлодій? Ти що, американські фільми не дивишся? Якщо проговориш свій підступний план у голос, це хріново закінчується. Звідки ти взявся? Мамі було 16, вона напилась. Так, коротше. Ти нічого не чув. Тоді залиш на чай 300 гривень. Я нічого не замовляв. Ти замовив найдорожче з меню. Що? Моє мовчання. Слухай. Я хочу підставити Романівну. Через неї тебе поперли з універу. Тому ти маєш бути на моїй стороні. Романівна. Тоді 200 гривень. Це знову я. Ти вивчив правила? Так. Готовий розтоптати всіх, як слон мого дядька. Ну, давай швидше. Отже, питання. Який океан існує на території України? Час пішов. Який океан? У нас немає океанів. І я знати, який. Океан Ельзі. Молодець, Джаганат. У нас є відповідь. Відповідає Джаганат. Це океан Ельзі. І це правильна відповідь. Наступне питання.
Якщо проговорити прізвище відомого карпатського опришка, то прозвучить прізвище одного з американських президентів. Хто цей опришок? Достроково відповідати. Джаганат. Довіритись мені. Цей опришок – довбуш. І це правильна відповідь. Джаганат, ти найкращий. Останнє питання. Яку ведмедицю не варто боятися, якщо побачиш її у лісі? Відповідає Джаганат. Так, мамо, зараз не можу розмовляти. Поїв. Що їв? Все. Перестань називати мене пупсик. Все, бувай. Джаганат, що ти несеш? Питання було, яку ведмедицю не слід боятися, якщо побачиш її в лісі? А, велику ведмедицю. Сузір'я. І це правильна відповідь. Молодець, Джа. Ти максимально дивний, але з твоїми знаннями ми сьогодні точно переможемо. Дякую. Тоді побачимось на грі. Побачимось на грі. Богдан, ти що таке говорити у навушник? Вибач, мусив відповісти на дзвінок. Я один раз від мами слухавку не підняв, так мене через годину шукала поліція усієї області. Якщо Ванеса дізнати, що у мене навушник, вона мене ніколи не любити. Тримай. Тільки я їжу тобі повернути не зможу. Ну, як мінімум, у тому вигляді, в якому вона була. Не треба нічого повертати. А як же ти без навушника? Буду надіятись на Ганеша. Він мені і завжди дає правильні підказки. Ну. Береже, ну, Ганеша береже. Ага. Венесо, я маю тобі дещо сказати. Я помітив Джаганата навушник, і мені здається, йому хтось підказував. Треба повідомити Юрія Івановича. Не треба. Я хочу перемогти у щодеколи. А з підказками у нас більше шансів. Тим більше, що йому підказував хтось розумний. О, це ви. А я якраз готую документи на ваше відрахування. Не спішіть. Я хотів вам дещо показати. Невже заліковку із перездачами? Поки що ні. Але сподіваюся, що коли ви побачите це відео, ви зміните своє рішення. Що це? Це відео, як ви берете в мене хабар. Який же ви ідіот. Вибачаюся. Але я не ідіот, бо ідіот би не придумав зняти відео, вирізати з нього потрібні моменти і шантажувати вас, щоб ви виправили оцінку. О. У мене у кабінеті камера спостереження. Дес, давай швидше міняй, поки Емілія не повернулась. А з цим що робити? Віднесеш його назад в магазин. Що тут відбувається? Сюрприз! Ми подумали, що твоєму Джері буде самотньо, і принесли йому друга. Та-дам! Дякую, це так мило. Давай я його познайомлю. Будь ласка, де. Я зроблю все, що завгодно. Будь ласка, не виганяйте мене. Все, що завгодно? Окрім беджі-джампінга. Я боюсь, коли мене зв'язують. А так усе, що завгодно. Ви маєте піти до декана і провернути з ним те саме, що зі мною. Так що я чекаю відео, де наш декан бере хабар. У нього камери спостереження немає. Я поставлю акваріум, тут великий телевізор, а ось там японський бонсай. Вікторія Романівна, що відбувається? Я не розумію, чому ви зайшли без стуку? Як хочу у свій кабінет, так і заходжу. Я декан, це мій кабінет.
Це поки я не показала відео, як вибирати хабар у цього студента. А, так. Це ви про те, що змусили його записати на камеру, як він купує в мене книжки, а потім нарізати відео? Ніби я беру хабар? Ви що, йому все розповіли? Та нічого він мені не розповідав. Він просто показав відео. Дивіться. Ви маєте піти до декана і провернути з ним те саме, що зі мною. Так що я чекаю відео, де наш декан бере хабар. Просто я випадково у кишені камеру вімкнув. І що ви плануєте робити? Звільнити мене? Вікторія Романівна, людини без помилки не буває, як не буває диму без вогню. Мені в житті не раз давали другий шанс. Я вважаю, що кожна людина на нього заслуговує. Тому я пробачаю вас. А от вам, Кібібі, на знак подяки, я даю ще один день, щоб закрити всі свої хвости. Емі, що сталося? Хом'яки посварились, і новий хом'як загриз мого Джері. Емі, ми маємо тобі дещо сказати. Насправді, хом'як, який вижив, це і є Джері. Як? Ну, там... Ми подумали, що буде круто, якщо ми купимо йому друга. І переплутали їх. Там довга історія. То виходить, мій Джері живий? Я так рада. Чого ти знову плачеш? Але ж другий помер. Це виходить, мій Джері вбивця. Не хоче більше хом'яків. Треба здати його в магазин. Отож, час вийшов. Нагадую, рахунок 5-5. І зараз вирішується доля переможця. Хто буде відповідати? Точно ніхто не знає відповідь. Я знати відповідь. Тобто ти всю гру мовчав, а зараз знаєш відповідь? Так. Повторюю питання. Цей гравець NBA, граючи на позиції центрового, закинув всього один трьохочковий за свою кар'єру. Як звати цього гравця? Чувак, ти її бачив. Це не твоя ліга. Скоріше, у Шакіла Аніло другий раз у кар'єрі вийде забити трьохочковий, ніж у тебе з нею вийде замутити. Цей гравець – Шакіл Аніл. Це вірна відповідь. І ваша команда стає чемпіоном університету! Ура! Не знаю, хто там підказував тобі наушник, але якщо ти мене чуєш, дякую тобі. Мене заводять розумні чоловіки. От тобі й маєш.